Пане Косово, ми часто чуємо такий вислів, що ЄС надає нам велику військову, економічну, гуманітарну допомогу. Але, власне кажучи, чому саме вони нам допомагають? Є якби людська гуманітарна складова цього питання, і є жертва, є агресор. І для кожної, навіть на людському рівні, але також на рівні, скажімо, міждержавних відносин, працює ця логіка. Тобто допомагають тому, хто є в біді. От в даному випадку Україна потребує цієї допомоги, і вона ж надається не лише на рівні держав і інституцій. Особливо пам'ятаємо перші дні, тижні цієї російської навали, і якою була відповідь і в сусідніх держав-членах, і не лише. Ось другий момент, це якщо ми говоримо про майбутнє наших відносин з Європейським Союзом, логіку цих відносин, я думаю, що цей чинник також спрацьовує. Україну вже офіційно з червня минулого року розглядають як кандидата, як майбутнього члена Європейського Союзу. Відповідно, є тут і крім цього морального моменту, є також і раціональний. А чи відчувають європейці, що Україна певним чином приймає на себе ту атаку, яка могла б, скажімо так, обрушитися на них? Я думаю, що насамперед країни, яким в лапках пощастило свого часу бути частиною цього радянського блоку, які відчували безпосередньо радянський чобіт на своїй території і радянські танки, напевно, ці країни насамперед вони переймалися такою небезпекою. Їх довго не чули, і нарешті такі занепокоєння були сприйняті. Війна ця і російська агресія, вона має гібридний характер, тому багато чого, скажімо, те, що робиться, це стосується інвестицій в безпеку в такому широкому контексті. Тобто це і кібербезпека, і це боротьба з дезінформацією. А от якраз в цій частині, от в цих сегментах Європейський Союз вже є жертвою, предметом, скажімо, російських атак. Угу. От. Тому я думаю, що вони мають вже сьогодні, навіть не розглядаючи таку там небезпеку чи перспективу прямої військової агресії, конкретні інтереси співпрацювати з нами. Чи є якісь відмінності у сприйнятті цієї війни в Україні, в Європі та у світі? Звичайно, чужий біль, напевно, неможливо сприймати як свій. І тому ми маємо пояснювати дуже чітко, дуже розгорнуто, детально, в чому полягає суть агресії, що відбувається в цифрах, в картинках, для того, щоб ця інформація вона досягала і тих, хто ухвалює рішення, і громадськості. І я думаю, що такі наочні приклади, коли людина розуміє, як буде виглядати твоє місто конкретно, твоя вулиця, якщо туди впаде російська бомба, оце допомагає. Інакше цей весь біль, ці всі втрати, вони абстрактні. Угу. І чим далі від України, тим гостріше це питання стоїть. Попри те, що існує вже цей термін такий сталий про цей глобальний південь, ми маємо ставитися до кожної країни уважно, індивідуально і розуміти, в чому полягають інтереси, в чому полягають занепокоєння, історичні особливості. І ми маємо, напевно, знаходити правильний тон, правильні слова для кожної аудиторії, також не обмежуватися, напевно, контактами на рівні урядів, парламентів, а також працювати на рівні інтелектуалів, тих, хто формує громадську думку. І деколи
варто, ну, не те, що спрощувати цей дискурс, а от намагатися людям пояснити на дуже просто, на простих прикладах. Тобто вбивають людей, як колись вбивали там за інших обставин там, в їхніх країнах. І оцю всю ідеологічну бульбашку, яку Російська Федерація намагається нав'язувати, цю російська пропаганда, от її треба просто відсувати і називати речі своїми іменами. В даному випадку доводити людям, що агресія, вбивство, воно не має виправдання. Україна активно шукає шляхи для притягнення до відповідальності російського керівництва. Зараз гостро стоїть питання щодо створення спеціального трибуналу. Наскільки, на ваш погляд, позиція Євросоюзу є конструктивною? Ну, треба визнавати, що всередині ЄС є різні підходи до вирішення цього питання. От зараз робота ще триває, і ви згадали про Генеральну асамблею, так, от є необхідність консолідації зусиль, і щоб ми вийшли принаймні на ту ж кількість голосів підтримки. А це непросто. І Європейський Союз, як і під час голосування за попередні резолюції, звичайно, може нам допомогти і допомагає. Це у зв'язку з їхньою дипломатичною присутністю, можливостями впливу на держави того ж глобального півдня, побоювання зі сторони держав Африки, Азії щодо є чутливі моменти у їхніх стосунках з Російською Федерацією. Тут треба шукати відповіді. Є і в державах-членах ЄС теж, скажімо, особливості їхнього підходу щодо переслідування злочину агресії. Тому треба, значить, знайти правильний відповідний момент в часі, коли от ця підтримка може бути консолідована і можна буде гарантувати результат. Одним з проявів військової допомоги Україні з боку ЄС стало рішення про виділення мільйона снарядів протягом цього року. Коли ці боєприпаси можуть надійти в Україну? Наше основне завдання – це отримати швидко те, що нам потрібно для оборони. Ви згадали про мільйон снарядів. Насправді була заявлена така ціль. Це, можна сказати, так звана естонська ініціатива. І треба віддати належне і Естонії, і державам-членам, керівництву, і СЗД, і інших органів. Мільйон – це заявлена мета. Далі, що треба зробити, щоб досягти цієї мети? Тобто треба отримати зі складів те, що там є, для того, щоб простимулювати держави-члени, пришвидшити цей процес. Був виділений окремий трек компенсаційний. В чому тут полягає особливість? Держави-члени вже більше року надають різні типи озброєння, відповідно, є розуміння черги, так, на компенсацію. Тобто вони ж не чекають отримання компенсації від цього інструменту, так званий Clearance House, вони зразу передають зброю, оформлюють документи і чекають компенсації. По амуніції, саме от в рамках цієї реалізації цієї ініціативи, виділені додаткові ресурси, як така швидка черга. І вже звідти будуть в прискореному порядку компенсовуватися витрати таких держав-членів. І це перший трек і оцей перший мільярд. Другий мільярд, він виділяється для того, євро, для того, щоб в прискореному, знову ж таки, режимі перезапустити виробництво снарядів. Тому от цей мільярд з одного боку, з іншого боку, це колективне замовлення, воно сприяло тому, щоб індустрія почала дуже швидко рухатися. Тому відповіді, коли це буде, завтра чи післязавтра, на жаль, не можу дати з кількох міркувань, але, ну, сподіваємося, що це буде швидко.
Але і в Україні є своє бачення майбутнього розвитку власної безпеки. І, зокрема, існує план, мирний план президента Зеленського, і там в рамках цього плану існує тоді так званий Київський компакт. Наскільки вони, європейці, підтримують, наскільки вони обізнані, по-перше, з цим компактом, і наскільки вони підтримують цей план? Ми вже протягом досить тривалого періоду ми працюємо з інституціями, ну і, зокрема, державами-членами, з підтримки цього плану. І, в принципі, ну, всі його елементи сприймаються. Зараз триває робота щодо організації заходу на найвищому рівні. І мета, ну, як і з іншими, по інших трехах нашої взаємодії з Європейським Союзом, полягає в тому, щоб ця ініціатива не сприймалася як захід проти Сходу, так, чого намагається Російська Федерація. Тобто залучити, знову ж таки, за допомогою Європейського Союзу максимальну кількість і максимально широке коло гравців, представниками європейських інституцій, країн, Великої Сімки, а також держав, які заінтересовані в посиленні тих чи інших елементів міжнародної безпеки. Це може бути ядерна безпека, продовольча безпека. Ну і, відповідно, це можуть бути країни Перської затоки, той же Китай, який в рамках своєї ініціативи також чітко називав, виокремлював питання, які співзвучно з ініціативою президента Зеленського щодо територіальної цілісності чи ядерної безпеки. І ми наближаємося до проголошеного раніше весняного вербального оцінювання з боку Європейської комісії нашого прогресу на шляху європейської інтеграції. Ну, по-перше, якщо ми візьмемо, скажімо, законодавчу складову цього процесу виконання семи кроків, то, в принципі, її можна вважати завершеною. Є, знову ж таки, конкретні досягнення, успіхи у призначенні, це і керівництво НАБУ, і спеціальної антикорупційної прокуратури, і запуск цієї вищої кваліфікаційної комісії суддів. Тобто от з моменту представлення Україні цих рекомендацій відповідні процеси вони були значно прискорені. І на сьогодні, можна сказати, вже відбувається такий файн-тюнінг відповідних рішень. Ми розраховуємо на те, що весняна оцінка, проміжна, називають усно, так, вона буде позитивною для України. Прогрес буде, і в нас є всі шанси об'єктивно, що прогрес буде високо оцінено, так, щоб вже в щорічному повному звіті, який готується, по суті, протягом року і представляється восени, для того, щоб вже Європейська комісія могла остаточно рекомендувати Раді ЄС перейти до наступного етапу, тобто відкриття, початок переговорів про членство. Коли це рішення буде ухвалено, ми сподіваємося, що це буде ухвалено до кінця цього року. Ну і так, щоб вже там з початку наступного ми могли приступити до практичної роботи. Існує такий фактор, як, наприклад, інші країни-кандидати. Зокрема, країни Західних Балкан, які роками прагнули цієї мети, зокрема, щодо початку переговорів, і не могли її досягти. Чи не побоюємося ми, що це викличе певні ревнощі і напругу, зокрема, в цьому регіоні і у відносинах, і у ставленні до України, зокрема, з боку наших європейських партнерів? Ну, так склалося, що Україна виступає на сьогодні основним драйвером процесу розширення, і невідомо, чи у окремих
країн Балканського регіону була б можливість перейти на новий рівень взаємодії, практичної взаємодії з ЄС в плані інтеграції. І я думаю, що навпаки, вони мають відчувати не ревнощі і заздрість, а висловлювати і надавати нам підтримку у цьому процесі, тому що якісь етапи вони вже подолали, ми можемо ділитися цим досвідом, а в деяких сферах і ми можемо щось показати. І головне, щоб не створювалися штучні перешкоди, передумови, для того, щоб не відбувалася політизація зайва цього процесу. Завжди в процесі розширення є потужний політичний елемент, тобто це завжди геополітичне рішення. Але кожна країна має оцінюватися по достоїнству, так, тобто, каже Європейська, щоразу нам, що це є merit-based approach. І це зрозуміло, проти цього ніхто не виступає. Ці реформи робляться не для галочки, вони потрібні державі. Як і влітку, коли вирішувалося питання надання статусу кандидата, я думаю, так і при обговоренні переходу на наступний етап, я думаю, що має бути знайдено збалансоване рішення, і кожна сторона має захистити свій інтерес. І Україна, і Європейський Союз. Чи існує якийсь спільний підхід між Україною і ЄС до процесів відновлення? Тому що ми говоримо про сотні мільярдів євро або доларів. Коло цих гравців чи учасників цього процесу не обмежується цими двома суб'єктами. Це всі країни Великої Сімки, це міжнародні організації, в тому числі фінансові, такі як Світовий банк, на базі якого відповідний траст-фонд створено. Але, безумовно, Європейський Союз і, зокрема, Європейська комісія, вони об'єктивно будуть, напевно, відігравати особливу роль в цьому процесі. Насамперед тому, що процес відбудови в максимально широкому сенсі цього слова, він буде щільно і органічно пов'язаний з процесами реформування економіки, інститутів суспільних, ну і відповідно з процесом розширення. Тому Європейська комісія, зокрема Генеральний директорат НІР, який відповідає за Україну, і де створено спеціальний директорат, от він буде відігравати одночасно і роль секретаріату такої спільної платформи з координації цих зусиль. Недавно був представлений звіт Світового банку про потребу України. І що важливо, що такий звіт координувався, його підготовка і з українським урядом, і з Європейською комісією. Тобто це такий спільний продукт, і важливо, що ми оперуємо однаковими цифрами. Але яким чином Україна може створити привабливі, головне, прозорі умови для того, щоб вони були впевнені, що ті гроші, які вони принесуть в Україну, ну, по-перше, вони будуть потрачені так, як треба, а по-друге, це буде з вигодою для них? Ну, я думаю, що це спільний інтерес і спільне завдання, і наше насамперед, української сторони і донорські спільноти, Європейської комісії. І ми вже згадували про виконання тих же 7 кроків в рамках початку наших дій для початку переговорів. І зміцнення наших інституцій антикорупційних, зміцнення нашої судової системи, я думаю, що це ті кроки, які мають бути переконливими для іноземних інвесторів і донорів. Для вас, як для досвідченої людини, дипломата, що буде означати, коли саме закінчиться ця війна? Якої перемоги ми прагнемо? Тому що це, напевно, зараз найбільш важливе питання.
Я думаю, що запорука нашої безпеки – це сильна армія, сильні інституції, сильне громадянське суспільство. Так, щоб ми були в стані себе захистити. Ну і безумовно, це наша взаємодія, наші спільні дії з партнерами по ЄС, по НАТО. Тому що і загрози у нас спільні. На жаль, Російська Федерація, вона довела, що ця країна є ненадійним партнером, ні економічним, ні в сфері безпеки. Тому я згоден, що цей виклик, він надовго. І нам потрібно буде і інвестувати, і працювати, приділяти значну увагу посиленням нашої спроможності. Дякую вам дуже. Дякую.